Чи можна говорити про те, що грузинська опозиція так само не може згуртуватися, як і українська? Ну, це взагалі властивість. Можна констатувати, навіть нема що говорити, не може. Mm-hmm. Не може. Ну, це властивість взагалі демократичних рухів. Тому що демократичні рухи об'єднуються тільки перед розстрілом. Mm-hmm. Це властиве не тільки Україні, не тільки Грузії, а це взагалі властиве. Диктатури або політичні сили, які близькі до авторитарних методів управління, вони легко об'єднуються. Вони, вірніше, вони не те, що об'єднуються, а вони лягають під якусь цю, під головну диктатуру, я б сказав. І в принципі, а демократи намагаються все ж таки прислухатися до точки, до того, що говорять партнери. Але все-таки хочуть, зрозуміло, що зверху було їхнє, і тому проблем дуже багато в Україні. Це споконвіку було, де два українці, там три. Якщо можна, перед тим, як ви питання, один, тільки одна репліка з приводу цього об'єднання. Мені здається, тут абсолютно аналогічні ситуації в Україні і в Грузії з опозиційними партіями і лідерами. Але не тільки у нас і Грузія. Можна брати отак от навіть і зараз синхронно брати географію всю цю, навіть не тільки колишні СРСР, соціалістичні табори, ширше значно. І в діахронії взяти, скажімо, події кінця 90-х років в Югославії, коли також, якби опозиція об'єдналася в 95-му році, вони перемогли Мілошевича в 95-96-му році, об'єдналися в 2000-му, перемогли в 2000-му. Наші опозиції в таких країнах, як ми, так звані нові демократії, наші опозиції самі об'єднатися не в змозі, але їх об'єднати можна. В Югославії, зовнішній фактор об'єднує, в Югославії проти Мілошевича зібрали всіх докупи і поставили Коштуницю, який виграв вибори у Мілошевича в 2000 році, об'єднавши всі. Тоді вся опозиція була загнана от в цей пул, ну, демократичний їх можна. Вони такі ж самі демократи, як ці автократи. Хто при владі, той автократ, хто в опозиції, той демократ. Це можна футболки міняти, оце як Динамо і Шахтар бігають, і відповідно називати або так, а механізм – це все боротьба за владу. І механізм цієї боротьби однаковий для всіх, залежно, тільки залежить модель, парадигма, залежить від того, хто зверху, хто знизу, хто на площі, хто в кабінеті. Отже, об'єднатися вони не в змозі через цілу низку причин, починаючи з суб'єктивного фактору амбіцій і закінчуючи джерел фінансування. Якщо джерела фінансування різні, про об'єднання ніякого не може бути мови. Ну так, розумієте, тут Грузія, тут досить таке дивне, щось зворотнє тому, що було. Тому що Саакашвілі – це такий м'який, демократичний, ну, досить, ну, в принципі, все-таки досить авторитарна влада. Все-таки є авторитаризм, прояви авторитаризму у Саакашвілі є, і це працює на опозицію. Ну, але порівнювати, наприклад, сказати, що це схоже на те, що робилося в Югославії, в Сербії, ну, це зрозуміло день і ніч, тому що Мілошевич, він об'єднав, він дійсно об'єднав опозицію. Тому що такий жахливий, ну, режим, який був у Мілошевича, те, що зробив Мілошевич зі своїми сусідами, той терор, який був влаштований, зрозуміло. І опозиція всередині країни розуміла, що Мілошевич може перенести ці методи і в країну, на тому, що робиться всередині країни. Тому так об'єдналася опозиція. В Грузії це зробити набагато тяжче, тому що Саакашвілі – це зовсім не Мілошевич, це людина другого плану. І Саакашвілі тягне, намагається втягнути Грузію в реформи, в перебудову, чого не робив Мілошевич.